Непересічну особистість в Івано-Франківському університеті нафти і газу на кафедрі екології відкрили аудиторію імені Олега Адаменка. Видатний вчений відіграв важливу роль не тільки у житті вишу, а й України загалом. Адже знаний він був далеко за межами нашої держави. Його внесли до списку тисячі найвидатніших науковців світу Американського біографічного інституту. Екологічній науці, каже доцент кафедри і за сумісництвом онук Олега Адаменка, він присвятив усе своє життя. І спільно вони написали чимало наукових робіт та книг. Ми досліджували повністю всю екологічну ситуацію, екологічний стан повністю дослідили всієї Західної України, тобто всіх районів, всіх областей. Це повинно нести таку інформативну інформацію, про яка повинна доноситись до населення. Прогноз, як я казав, паводків, які відбуваються у нас тут, багато жертв, навіть є, що діти помирають. Так? Показати, які території будуть затоплені, які підприємства забруднюють, яке середовище від ґрунту, води, атмосферного повітря. Своєю потужною працею, каже ректор університету Ігор Чудик, академік суттєво змінив розвиток екологічної науки у цілій Україні і зробив чималі внески в різні напрямки цієї сфери. Тож відкриття такої іменної аудиторії, переконаний, символічна подяка Олегу Адаменку за його вчення і роботу. Аудиторії, яка буде давати, ви знаєте, для молодих поколінь науковців, для студентів, для абітурієнтів, які будуть приходити сюди до нашого університету, можливість бачити фактично такі епізоди наукової творчості Олега Максимовича і даватиме їм певного роду посил для, можливо, повторення цих таких звершень уже з-під їхнього пера. Не можна оцінити той доробок, тому що він колосальний. В аудиторії розмістили праці та книги Олега Адаменка, а також тематичні плакати. А все задля того, щоб студенти могли здобувати знання, переймати досвід і слідом за видатним професором розвивати екологічну науку. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.